Pretty good. Pretty good, all right. All right, pretty good. Back up. Рятувати товаришів під час обстрілу, проникати в будівлю і виводити звідти терористів. Нацгвардійці тепер працюють за стандартами НАТО. Невдовзі здобуті знання передадуть товаришам. У нас є конспекти, у нас є відеосйомки, заняті, у нас ми зможемо передати все, навчити те, що ми знаємо. Ви що думаєте, що хлопчики по 18 років тут сидять на броні? Повірте мені, все буде добре. Екіпіровка у них. Ще є чому вчитись, потрібно більше вивчити, більше прогресу досягнути. Це завершення першого етапу українсько-американських навчань. Згодом приїдуть канадські війська. Збираються приїхати в половині серпня і вже в половині вересня розпочати із Збройними силами України навчання. А поки що американську військову школу оцінює Арсеній Яценюк. Дякує іноземцям-командирам, спілкується з Джефрі Пайетом, зупиняється біля безпілотників і, звичайно ж, не міг не залізти на ПТР. Давайте, мужики. Після того, як прем'єр зробив світлину, підходить до преси. Настрій різко змінюється, повідомляє, в цей час на Сході обстрілюють Мар'їнку. Що фактично перед зустрічю Великої Сімки Росія умисно вчора зірвала зустріч трьохсторонньої контактної групи, а сьогодні дала вказівку своїм російським терористам починати військову операцію. Я очікую, що на саміті Великої Сімки світова спільнота дасть правильну і адекватну відповідь проти російської агресії. На полігоні впевнені, проти агресії вистоїть не дипломатія, а лише боєздатна армія. Христина Шевченко, Олег Кухар, телеканал Новин 24.